Друзі, ефір на Область ТВ продовжується. Дякую, що залишаєтеся саме з нами. У нас в студії Тетяна Бойко, координатор житлових програм «Опора». Говоримо сьогодні про субсидії і про ОСББ. Загалом, як монетизація субсидій вплине на ОСББ і загалом про комуналку. Бо це, знаєте, топ-тема для нашої держави. Пані Тетяна, доброго дня вам ще раз. Ті моменти, які ми обговорили, загалом, як вижити ОСББ? Що їм робити? Адже у структурі цих крім трьох цілей, знаєте, там сплати комунальних є ще купа видатків. Це утримання ліфтів, це поточний ремонт і так далі, тому подібне. Входить, що це смерть ОСББ? За великим рахунком. Дивіться, просто зараз ОСББ немає ні економічних, як ви сказали, ні правових підстав робити щось інше, ніж просто виставляти повні рахунки. Ну, тобто, воно не має права піти в казначейство, і багато ОСББ вже, ну, скажімо так, звідчою ходили і пробували відкрити рахунки, ну, по тому механізму, який прописаний. Вони і не можуть цього зробити, і це незаконно. Тобто, це автоматично означає втрату неприбутковості. Ну, це означає, що писав постанову просто той, хто взагалі, ну, в космосі, він, ну, не розумів ситуації, яка відбувається. Альтернатива є для ОСББ? Взагалі якась хоча б, щоб, знаєте, хоча б полегшити якісь ці видатки? Ну, дивіться, поки що ОСББ будуть нараховувати повні, повні суми. І за старі борги, швидше за все, буде старий алгоритм. Тобто, людям... Тому що ОСББ ще мають борги десь за 3-4 місяці за попередні періоди. Швидше за все, що держава ці кошти їм компенсує. Що буде далі з субсидіями, починаючи з 2018 року, ми сподіваємося, що все-таки уряд запустить монетизацію. Якщо уряд не запустить монетизацію, ну, старий механізм, верніше, новий механізм, який прописаний, він точно не робочий. Є варіант повернення до старого механізму. Але скільки цей старий механізм ще пропрацює, ну, важко сказати, тому що вже ні співвласники, ні ОСББ не готові. Ну, тобто нам потрібно зараз продавити цю монетизацію. Я дуже сподіваюся, що завтра це питання буде таки розглядатися на уряді, і що це якимось чином стимулюватиме урядовців задуматися взагалі над тим, що вони натворили. Загалом, ми говорили перед інтерв'ю за про те, що може здешевшити електроенергія. Так, давайте пояснимо нашим глядачам, яким чином загалом і чи сподіватися загалом на те, що ми платитимемо менше, що наших платіжках буде, знаєте, можливо, не трьохзначні цифри, не чотирьохзначні, як у деяких буває, а трошки менше хоча. Скажімо так, я скажу тільки про дуже малесенький такий аспект. Всі, напевно, вже чули, можливо, не розбираються, але чули про так званий Роттердам Плюс. Це методика ціноутворення ціни, власне, на електричну енергію, оптово-ринкова ціна, і від неї безпосередньо залежать тарифи для бізнесу. Ну, для населення не так залежить, але для бізнесу, а якщо для бізнесу, в тому числі це означає тарифи на воду. От нещодавно зросла ціна на електроенергію, це означає, що автоматично зростуть, як мінімум, а крім того, на всі товари, тобто на які електроенергія. І ця ціна значною мірою залежить від ціни на вугілля. І як ми знаємо, що за останні роки вона стрімко зростала, тому що була введена власне методика, ціна на хабі вугільному в Роттердамі плюс доставка. І експерти дуже сильно критикували. Але так як в нас цю методику галузь монополізована, фактично 80% генерації – це одна компанія приватна, то, ну, якось довести, що це по-іншому в умовах, коли відсутня конкуренція, майже нереально. Але на сцені з'явився інший гравець, тобто з'явилась шахта Краснолиманська, яка наростила видобуток і готова вже виходити і, ну, паралельно продавати свою продукцію. Сьогодні відбудуться торги відкриті на електронній біржі ПАТ «Центренерго», які буде закуповувати, власне, на конкурентних засадах. І ми сподіваємося, що прийдуть всі гравці, тобто і компанія Краснолиманська, і компанія ДТЕК. І ми можемо там побачити суттєво нижчу ціну, ніж та, яка є сьогодні закладена в тарифи. Це може запустити такий лавиноподібний процес, суспільну дискусію і вимагати перегляду методики формування ОРЦ в бік її суттєвого зниження. Так, справді, подивимось, що ж буде з того. Ну, пані Тетяно, хотілося поговорити ще, знаєте, про нагальні проблеми. Опалювальний сезон. Це для нас завжди, знаєте, таке непередбачувана подія, тому що, ну, багато видатків виходить саме на опалювання. Є у держави 70 на 30 програма, є теплі кредити. Давайте, у нас буквально хвилинка, давайте пояснимо загалом нашим глядачам, що це за програми і чи
чи варто їх брати до себе в оселю? Що з ними варто робити? Дивіться, варто використовувати всі програми енергоефективності, які є. На жаль, на сьогоднішній день все ж таки ще заблокована державна програма теплих кредитів. Це відшкодування частини тіла кредиту з технічних питань, тому що бюджетний процес, я думаю, протягом місяця вона відновиться. Тобто це така основна програма. Але краще використовувати і її. Тобто, коли ти йдеш в банк, береш кредит, і тобі частину вартості відшкодовує. І крім того, паралельно потрібно використовувати місцеву програму, такі як там 70 на 30, ну, так, 50 на 50. 70 на 30, або, наприклад, ще десь місцева влада додатково відшкодовує відсоткову ставку до того ж кредиту. Тобто це, власне, якраз є той шлях і той напрямок, про який потрібно думати громадянам. Тому що тарифи глобально, вони все одно будуть рости. Угу. Ну, тобто, можливо, якесь буде там пониження. Подивимось, але... так, загалом подивимось, що роститиме. Ну, загалом ми говорили про те, що вони, можливо, будуть рости. Дякую, пані Тетяно, що сьогодні звітала до нашої студії. Нагадаю, у нас в студії була Тетяна Бойко, координатор житлових програм «Опора». Друзі, поки залишайтеся з ОБСТВ, бо далі у нас вже найцікавіше. Ми маємо трошки перепочити і згодом повернемося саме до вас.